Шановні президенти, шановні екселенції, шановні друзі, тема нашої конференції – щастя. Йдеться не про особисте щастя. Ми використовуємо щастя як аналітичну рамку для того, щоб подивитися на суспільство, економіку, політику, і подивитися на головні виклики і загрози, що стоять перед світом тепер. Можливо, хтось у цій залі думає, що це занадто наївно, занадто романтично вести мову про щастя. Можливо, вважають, що це дивний вибір для серйозної конференції. Я хочу пояснити наш вибір, чому щастя, чому тепер і чому тут. Найперше, чому щастя? Пошук щастя проголошено одним із засадничих прав людської істоти у Декларації про незалежність Сполучених Штатів. Від самого початку Європейський Союз обрав оду до радості як свій гімн. І ця музика – це поема про важливість щастя. Ви щойно почули цей шедевр Бетховена, і ода до радості має вже 200 років віку, але вона суперсучасна. І щастя так само давнє, але завжди суперсучасне, як вічна мета людства. Найцікавіші, найбільш цікаві політичні проекти були зведені на обіцянці можливості щастя. Чому тепер? Не тільки тому, що п'ятниця 13-та – це найкращий час для розмови про щастя, а ще й тому, що щастя може надати нове життя країнам, суспільствам, як історія. Людям потрібні історії, ті оповіді, які організовують їхнє життя, релігія, легенди, ідеології. Традиційні мейнстрімні політики часто полюбляють вести мову про глобалізацію, ліберальну політику, ліберальну економіку. Це все гарні історії, і завдяки їм людство досягло величезного поступу за останні десятиліття. Але, на жаль, ці історії починають відчуватися як старі. Вони більше не відповідають нашим життям, нашій реальності, настільки, наскільки це було раніше. З'явилися провалля між 2008 2016, і мейнстрімні політики одразу цього не усвідомили, вони надто пізно це зрозуміли. І це провалля швидко заповнюється. Нові політики, усі різноманітні, але всі проти старої системи. Трамп, Больсонаро, Макрон, Джонсон. Протестні рухи, Брексіт. Ми стоїмо перед новими викликами, технологічні перетворення, світове змагання між Китаєм і Заходом, екологічна криза, нерівність. Але є головний рушій, який провадить нас уперед. Я певен, що виникне нова велика історія, або наявний порядок буде модернізовано і змінено. Проте ми не знаємо, коли це станеться і що воно буде. Тому я хочу, щоб ми вели мову про щастя, більше того, про управління щастям. Нам це нагадує про те, якою має бути наша мета, куди має бути орієнтована наша політика. Це потужна історія для політиків, яку вони розповідатимуть людям. Це велика додана вартість для урядів, для політиків, і воно може допомогти дати раду тим головним викликам, що стоять перед нами нині. Політики щойно недавно почали звертати увагу на питання щастя. Не тільки в Бутані
проголошено щастя національною метою, але й західні країни – Канада, Ісландія, Нова Зеландія, Шотландія – роблять особливий наголос на щастя. Чи це у економіці, чи в управлінні, чи воно стоїть за ініціативою зростання валового національного доходу на душу населення. Статистика важлива, тому що те, що вимірюють уряди, формує їхню політику і їхню громадську діяльність. Ми замовили велике дослідження світове щодо співвідношення між щастям і управлінням, урядуванням. Це перше таке дослідження в світі. Ми дослідили половину світу і дійшли висновку, що люди хочуть, щоб уряди давали їм шанс бути щасливими. Це майже сенсаційне відкриття. Це означає, що якщо ми дивимося, шукаємо нових наративів, історій, які нас провадять, ми маємо звертати увагу на щастя. Ну, а тепер чому тут? Я вважаю, що тут, в Україні, надзвичайно потужна історія пишеться зараз. Слов'янська нація з православними традиціями, комуністичним минулим перетворюється на сучасне, вільне і щасливе суспільство. Це так надихає, це так захоплює. Не президент, я можу сказати, як громадянин України. Усім країнам пострадянського Союзу. Подивіться на нас. Усе можливо. Exactly, Mr. President. Саме так, пане президенте. І наші опоненти відчувають, що ця українська історія – це екзистенційна загроза, тому ми піддаємося нападу. Ми переможемо. Переможемо ми, проте, не зброєю, а історією. В наших головах і наші голови, і наші серця будуть нашою суперпотугою. Україна стане інтелектуальним центром і рушієм цивілізації, і щасливим простором, за яким захоче піти цілий регіон, і до якого, як до потужного магніту буде притягнуто Крим. І тому, я вважаю, українці проголосували за зміну. Це не нещасливі і сердиті люди голосували за популізм. Це незадоволені люди, які розуміли, що можливі зміни, і вони голосували у надії на майбутнє щастя. У нашому глобальному дослідженні ми запитували людей у цілому світі, що для вас найважливіше у житті. І в багатьох країнах казали – щастя. В деяких – здоров'я, в деяких – фінансова безпека, убезпеченість. А от громадяни однієї країни хотіли не цього найбільше. Для них найважливіше у їхньому житті – це, щоб їхні діти були щасливі. І ця країна – Україна. Більше того, для українців щастя їхніх дітей важливіше, ніж для людей з будь-якої іншої країни в нашому дослідженні. Я вам хочу нагадати, що ми охопили більше 50% світового населення. Для мене це великий результат, яким я пишаюся. І у цю мить я хочу на хвилину припинити розповідати про наше дослідження і хочу вас подивитися на ці портрети. Це складова проєкту української газети «Дзеркало тижня» «Матері». Ці українські жінки –
матерів українських вояків, яких було вбито у цій війні на Східній Україні. Ви можете бачити і відчути безмежне страждання у їхніх очах. Страждання і щастя – це два протилежні кінці боки однієї монети. І ця монета – це наш внутрішній світ. І я вважаю, що для всіх українців, але насамперед для нашого молодої, для нашої молодої, сміливої української політичної команди, це страждання в очах українських матерів, для яких, як ми знаємо тепер, найбільш важливо у їхньому житті це щастя їхніх дітей, щоб це страждання було одним з найбільших рушіїв до змін. І ваш успіх, наш успіх не зупиниться тут, не зупинить їхнє страждання, але, можливо, зробить їхнє життя трохи легшими. Ну, а тепер я продовжу, я вже майже закінчив. Коли наша команда представила ці результати, я сказав, слухайте, виходить, що Україна найоптимістичніша країна в світі. Вони подивились на мене скептично і кажуть, Вікторе, нема у нас таких даних. Але, будь ласка, подивіться на те, що нам, що мені презентували наступної з нашої зустрічі у серпні. Оця горизонтальна лінія – це кількість людей, які оптимістично настроєні щодо майбутнього на наступні 5 років. А вертикальна – це усі країни з у нашого дослідження в алфавітному порядку. От тут Україна, будь ласка, дивіться уважно. От бачите, Китай, Україна, Китай, Україна. Подивіться, подивіться. Наша команда мені каже, Вікторе, ти мав рацію, українці дуже песимістичні щодо сьогодні, але вони вкрай оптимістичні щодо майбутнього на наступні 5 років, починаючи від сьогодні. Вони оптимісти номер один у цілому світі. Пане президенте, я можу офіційно вас повідомити, що згідно наших наукових досліджень, і він охоплює дослідження 52% світового населення, ви є лідером найоптимістичнішої країни у світі, ну, станом на сьогодні. Українці готові і чекають на ваше урядування заради їхнього щастя. Бувши знайомими з українським контекстом і результатами цього дослідження, я гадаю, можу ризикнути і запропонувати таку формулу. Бути слугою народу означає урядувати заради щастя цього народу. І нарешті, останнє, я часто пригадую, що сказав великий друг України і мій навчитель, президент Шимон Перес, 10 років тому в Криму, в Ялті, сказав гостям нашої конференції, він сказав, найбільший внесок до історії був зроблений незадоволеними євреями. Він ще не знав, що можуть зробити, на що здатні незадоволені українці. Незадоволені українці, які б'ються за щастя своїх дітей у фантастичній, вільній, справедливій і щасливій Україні з Кримом і Донбасом. Отже, я вважаю, що зі щастям, що щастя – це життєво важлива тема, ми запросили найкращих світових мислителів щодо глобальних тенденцій. Я пишаюся тим, що сьогодні видатні політичні лідери разом з нами, великі друзі України, президентка Естонії Керсті Кайлова, і лідер найщасливішої країни
у світі номер один, найщасливішої країни за світовою звітом минулого року президент Фінляндії Сауті Лініїсто. Ну, а згідно нашої традиції, я маю запросити на цю сцену нашого главу держави. Але президент Зеленський попросив мене особисто на цю особливу, дуже особливу мить змінити нашу традицію. Він попросив мене замість нього запросити до першої промови на цю сцену, запросити іншого громадянина чи громадянку України. Я радий послідувати його пораді. Я радий запросити на цю сцену українського громадянина, українського героя. Будь ласка, вітайте на цій сцені Олега Сенцова.